Чому ми мусимо говорити передовсім про те, що в західному світі чи весь західний світ не хотів тривалий час сприймати Росію як імперію? Тут важливо повернутися ось до якого питання, до питання ідентичності. Ми говоримо про те, що ідентичність не в останню чергу формується на основі певних аспектів, які пов'язані з культурою. Досить часто виникає уявлення про те, що культура – це якась безневинна царина, царина, де панують високі цінності, де панують зразки літератури, мистецтва. І от людині фактично нічого не залишається іншого, як долучитися до цих високих зразків і в результаті, так би мовити, опанувати найвище, найдосконаливіше знання, яке виробила та чи та культура. Одначе, неможливо ігнорувати от ті моменти, які ми вже говорили, вони пов'язані з постколоніалізмом. Справа в тому, що в культурі зашиті владні домагання, владні принципи, і вони можуть часто густо подаватися у такому, сказати б, закамуфльованому вигляді. Те, що той бренд, який знаний у світі під назвою «Велика руська культура» там, чи «Велика руська література», він дуже часто подавався як своєрідний дискурс, досліджуючи який, можна зрозуміти передовсім особливість культурного буття росіян, а з іншого боку збагатитися. Для того, щоб зрозуміти іншого, бо для західного світу російська культура – це світ інших людей, світ людей, нехай і ізольованих, але врешті-решт, якщо ти хочеш жити в світі, то ти мусиш дізнатися, хто є інший в цьому світі, той, хто відрізняється від тебе. З іншого боку, Росія, російська політика завжди була такою, що Росія намагалася, подаючи певні зразки своєї чи то культури в широкому сенсі цього слова, чи то літератури в вужчому сенсі цього слова, намагалася просувати в світі, намагалася поширювати певні ідеї, ідеї власної величі. В результаті цього формувалися різноманітні дослідницькі центри в західних, при західних університетах, які дуже широко називалися славістикою, або, умовно кажучи, Slavic Studies, хоча, направду, вони були росистикою. Вони були російськими студіями, і це означало, що великий спектр досліджень, які пов'язані з культурами, славянськими культурами, вони просто відтиналися, їх просто ігнорували. Подам такий простий приклад. До недавнього часу, власне кажучи, до повномасштабного вторгнення, якщо ви потрапляли на великий фестиваль, книжковий фестиваль, яким є, наприклад, знаю, Франкфуртський книжковий ярмарок чи Лейпцигський книжковий ярмарок, українська література там подавалася як література малих мов. Вочевидь, російська розглядалася як повноцінна, повнокровна література, в якій кожна людина, до якої б іншої культури вона не належала, та вона могла б побачити зразки, вищі зразки, досконалі зразки, зразки, на які треба взоруватися. Ну, а от на периферії залишалися інші славянські культури і, зокрема, українська культура. Це і спричинилося до того, що західний світ призвичаївся розуміти російську культуру, російську літературу як щось виняткове, як щось таке, що тільки і має значення. Це сприяло тому, щоб імперськість, яка знову ж таки була закодована в цих культурних повідомленнях, вона до пори до часу ігнорувалася або взагалі не помічалася.
Тому наше теперішнє завдання полягає в тому, щоб вказати на ці ганджі, ці хиби, яких припускалася західна традиція. Ну і давайте будемо відверті, які до певного часу навіть ігнорували ми самі.